Ви дивитесь 7-й телеканал, і ми продовжуємо наш прямий ефір. Адміністрація морських портів України продасть затонулий у 2019 році корпус танкера «Делфі» на металобрухт. Судно остаточно стало державною власністю, кажуть в АМПУ, та буде продано для компенсації збитків адміністрації та сплати штрафів. Від формального власника судна компанія «Містер Джейк» суд вимагає компенсувати збитки АМПУ від проведення аварійно-рятувальних робіт, і це майже 3 мільйона гривень, додали в АМПУ. Також йдеться про необхідність виплатити близько 16 тисяч доларів штрафу за розлив нафтопродуктів та забруднюючих речовин із судна. На цю тему поспілкуємось з екологом. Артур Микита з нами на прямому зв'язку. Пане Артуре, доброго дня. Доброго дня. Як ви вважаєте, чи доцільно здати «Делфі» на металобрухт? Ну, в принципі, так. А що залишається робити? Якусь частину коштів зможуть відшкодувати, так? А частину, я думаю, через суди якось відіб'ють від судновласника. Пане Артуре, також йдеться про необхідність виплатити близько 16 тисяч доларів штрафу за розлив нафтопродуктів та забруднювальних речовин із судна. Як вважаєте, чи будуть виплачені ці кошти? Я не знаю, у нас є різна практика, як в сторону держави, так і в сторону судновласників, коли йдуть суди. І буває, держава повертає кошти, буває, судновласники не платять. Тому залишається, в принципі, чекати, яке буде рішення суду і чи буде відшкодовувати судновласник. Чи, можливо, якісь компенсації за рахунок цього металобрухту, за скільки його здадуть, я не знаю. Це потрібно відслідковувати, тому що, в принципі, така ситуація неоднозначна. Дивіться, якщо «Делфі» віддають на брухт, це означає, що судно непридатне. Тоді постає питання, чому власник судна так довго за нього боровся? Ну, там і так це історія з цим судном покрита таким туманом. І спочатку, чого воно дрейфувало, це неодноразово говорилось. Там, чому його відразу не рятували екіпаж. Скільки, яка кількість паливно-мастильних матеріалів витекла із судна, також невідомо. В принципі, в цій ситуації чудово, навіть якщо вони сплатять 16 тисяч, а то може бути і більше. Ну, кажу, що ситуація із судном реально така таємна. А що зараз із тим місцем у морі, де розлилася нафта? Наскільки постраждала екологія? Ну, як ми бачимо, ніяких витіків з моря немає, коли штормить. Також, в принципі, узбережжя чисте. Я думаю, що ніяких таких значних порушень там не відбулося. Добре, що його забрали, і добре, що там уже нічого не поступає. В цьому році, можливо, вже там і будуть і купатись нормально. Наскільки нафта шкідлива для моря, для в цілому для екосистеми? Ну, у нас ця проблема взагалі стоїть так відкрито, тому що з міста багато стікає паливно-мастильних матеріалів з автомобілів, які підтікають в місто, потім з дощом воно все стікає в море. Тому так значно забруднення нафтою значно впливає на акваторію Одеського заливу і на наше Чорне море. Ну, якось очищується море чи ні? Звичайно, і самоочищується море з часом, і якісь програми зараз місто розбудовує, але поки що ця проблема залишається відкритою. І найбільше, що є, це самоочищення моря. Можна сказати, що «Делфі» – це екокатастрофа чи ні? Чи немає таких масштабів? Ну, я так однозначно стверджувати не можу, але здається, що ні. Ну, не було таких значних витіків, все було локалізовано. То, що кажу, що вона покрита такою таємницею, це одне питання, і там і контрабанда, і інше. Але щодо екології, я не бачив таких значних забруднень, щоб у пляжі, знаєте, там птиці були в нафті. Так було і, в принципі, досить так безпечно цю ситуацію ліквідували для екології. Що кажуть ваші колеги-екологи про «Делфі»? Та багато хто ще по-різному каже. В принципі, ситуація така цікава, тому що і «Паралель» був буксир, і «Делфі», і це, знаєте, така пам'ятник контрабанди, і чому саме то місто, то для екологів, не знаю, запитайте їх краще. Почула вас. Дякую, пане Артуре, за відповіді. Дякую, що доєдналися до Live Studio Day на 7-му телеканалі. Це був Артур Микита, еколог. Говорили про те, що танкер «Делфі», який 9 місяців пролежав на Одеському пляжі, продадуть на злам. Судно остаточно стало державною власністю та буде продано для компенсації збитків АМПУ і сплати штрафів.